А поблизу європейського селища триває фестиваль вуличної їжі. Ресторани на колесах та кавомашини пригощають киян та гостей біля будівлі Міністерства закордонних справ. Придбати там можна французьке морозиво, бельгійську карамель, італійську піцу і ще безліч смакоти. На цьому завершуємо. Приєднуйтесь до святкування столиці. А для тих, хто не може відвідати заходи, завжди є можливість дізнатися про все від нас. Марафон «До днів Європи» триває. Залишаю вас у товаристві чарівної ведучої Люби Мочалової. Дякую, Лілю. Триває наш спецпроект, присвячений сьогодні Дням Європи в Україні. Протягом найближчої години наші журналісти у прямому включенні з основних локацій розкажуть, як святкують сьогодні кияни. Крім того, буде включення наших колег з Дніпра. Дізнаємось, як проводять Дні Європи там. А в студії з гостем поговоримо про туристичну інфраструктуру столиці, як готувалося місто до Днів Європи та чи готові ми до проведення Євробачення у наступному році та приїзду чисельної кількості гостей з усього світу. А почати пропоную із перегляду сюжету, який спеціально підготували наші журналісти, про те, що Київ вже давно європейське місто. Якщо зануритися в історію, можна довідатись, що столиця увібрала і перейняла певні традиції у європейців. І може цим пишатися. Детальніше про це дивимось разом. Те, що Київ – європейське місто, вже давно ні в кого не викликає сумнівів. Тут можна знайти куточок Франції, Німеччини, Литви та навіть Нідерландів. Люди, які приїжджають з Голландії, які бували в Голландії, пробували ці сири, вони кажуть, о, я попав тут, як будто там, в кусочок Амстердаму. Співзасновник цього європейського острівка приїхав до столиці 13 років тому з Естонії та одним з перших відкрив продуктовий моно-магазин на теренах не лише Києва, а й України. Ну і як-то настільки вірив в країну, що ми тоді створили компанію і почали привлекати інвестиції в Україну. В общем, тепер я весь оброс, так сказати, вже дом у мене Україна. Вот, и ну, нисколько об этом не жалею. И считаю, что люди здесь замечательные. З тих пір Денис Прім'ягі почав закладати власний фундамент в майбутню європейську інтеграцію України. Через свою любов до сиру він почав прищеплювати мешканцям столиці культуру європейського споживання цього смачного та екологічного продукту. Ми вчимо, як сочетати, що, як пробувати, як подавати, ну, розказуємо про те, як це прийнято там от в Європі. Ми угощаємо сирами. Коли к нам приходить людина і говорить, що я хочу там якийсь сир, мы берем этот кусочек сыра и про него рассказываем, как он сделан, с чего он сделан, какие вкусы. Денис говорить, що навіть не уявляє, чим ще міг би займатися, окрім продажу та навчання культури споживання сиру. Сир очень гуманный продукт, потому что коровы отдают молочко с большим удовольствием. Они приходят, вы бы видели, как в Голландии, там, на этих фермах, они все становятся в очередь, у них счастливые глаза, они отдают это молоко, и из этого как бы счастливого, радостного продукта люди делают сыр. Тож, стараннями Дениса подорожувати Європою можна навіть не маючи закордонного паспорта. Потрібно лише скуштувати шматочок сиру з Італії, Франції, Швейцарії, Іспанії, Англії чи Норвегії. Цікавий сюжет. Шановні глядачі, зараз розпочинаємо говорити про туристичну інфраструктуру Києва. Є уже в нас в студії. Нагадаю, ми працюємо в прямому ефірі. Номер телефону 223-09-71. Будь ласка, телефонуйте, активно долучайтеся до розмови. Прошу вітати нашого гостя студії. Це Антон Тараненко, начальник управління туризму Департаменту економіки та інвестицій КМДА. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Антоне, давайте розпочнемо з того, що ну, сьогодні цілий день ми говоримо про Дні Європи і завтра теж. Як столиця готувалася до цих масштабних святкувань? Будь ласка. Доброго дня ще раз. Хотів би привітати насамперед киян та гостей міста з цим великим днем. В цьому року ми святкуємо це два дні, да, в нас такий марафон і в суботу, і в неділю. Мені здається, у 2016 році це дійство має більш такий розважально-святковий настрій. Там ми відійшли від святкування більш у такому протокольному форматі та пішли більш у такому європейському свободному рівні. Тому, якщо говорити про те, як готувалося насамперед місто Києва, можна сказати, що нам дуже допомагали насамперед країни, які представлені у цьому заході. Та можемо говорити про те, що представлений дуже круто стенд туристичного Києва. Та управління туризму, яке готувало цей стенд, воно, мені здається, зробило у цьому року дуже непоганий інтертеймент та дуже і цікаві локації щодо того, як ми можемо себе
поділяти та ставати часткою того великого європейського фемілі. От розкажіть про цей стенд, як ми можемо дійсно себе презентувати? Якщо говорити з 9 години ранку, а почалося все з того, що в нас можна буде проходити на локаціях наступні активності. Да? По-перше, це екскурсії, які в нас триватимуть впродовж цього дня. Це три екскурсії. Дві екскурсії українською мовою, Київ – це європейське місто, та одна екскурсія англійською мовою. І на них можна записуватися, вони безкоштовні. Екскурсоводи та гіди дуже професійні. Якщо я не помиляюсь, завтра теж це буде. Тому хто сьогодні не встиг, той може завтра долучитися до нас у 12, 14 та 15 годині. А друге, це ми робимо святкові прикраси та майстер-класи щодо втілення туристичного бренду та логотипу міста Києва до святкових пряників. От як зараз можемо продемонструвати. От такі штуки роблять малюки. Так, це дуже безкоштовно. Гарно, так. Також безкоштовно. І вони малюють отакі дуже цікаві штуки і частують своїх батьків. Uh-huh. Також в нас проводяться майстер-класи. Майстер-класи з приготування інших смачних засобів. І можемо говорити про те, що в нас також стартує 15-й годині щоденно дуже великий квест. Він буде насамперед на знання не тільки міст, але й європейських дестинацій. Тому о 15-й годині можемо з туристичного майданчика міста Києва вирушати безпосередньо на цікаві подорожі. Квест з новітніми технологіями поділяється на команди, та команди шукають цікаві прилади та безпосередньо становляться переможцями. Зараз квест взагалі дуже популярний. Да, так. Угу. І ще в нас відбуваються також вікторини на всілякі питання щодо європейської інтеграції міста Києва, щодо міста Києва та європейських місць. Там можемо сказати, що такою фішкою туристичного насамперед стенду є 3D-візуалізація, такі окуляри, які дають можливість подорожувати по 6 європейським містам. Тобто можете завітати до туристичного майданчику міста Києва та спробувати це. Угу. Ви сказали, що чимало країн європейських взяли участь в організації, долучилися до святкування сьогодні. Які це країни, які були найбільш активними? Ну і, можливо, розкажете, хто з високоповажних гостей сьогодні завітав до нас, так? Можемо говорити про те, що дуже непоганий стенд у Голландії, це Амстердам, він себе непогано промотує. Можемо говорити про Німеччину, Францію. А напередодні європейського чемпіонату з футболу вони дуже, мені здається, професійно підійшли до цього та промотують це місто. Ми знаємо, що збірна України вирушає вже завтра о 12-й годині урочисто від Михайлівської площі, тому ми також усіх запрошуємо, наших хлопців, привітати. Виділяти можна і Польщу, і останні країни, але оці, мені здається, більш такі виразні, як то кажуть, у самому просторі європейського містечка. Угу. Пане Антону, зараз всю країну хвилює після того, як Джамала перемогла на Євробаченні. Зараз всю країну хвилює, чи готові ми в наступному році зустріти чисельних гостей з Європи, з усього світу, так, і провести достойно Євробачення у нас. Ну, немає сумніву, що ми це зробимо, але ваша думка, чи ми готові, чи встигнемо взагалі підготувати столицю? Ще у неділю, коли Джамала подарувала нам таку несподівану, але дуже приємну радість, ми усі раділи, і я пам'ятаю, як керівництво міста, насамперед мер міста Києва Віталій Володимирович Кличко, вже зателефонував, ми, можна сказати, створили вже робочу групу, а ми переконані, що тільки місто Київ може прийняти це. Так. Це можемо констатувати не лише тільки в економічному сенсі, але й в тому, що інфраструктура міста Києва, вона вже розбудована та не буде
насамперед дуже обтяжливою для економіки всієї України, якщо насамперед Євробачення пройде у нашому місті. Тому зараз вже робоча група зібрана, ми вже 3 дні обговорювали це. Якщо навести там факти, то можна сказати, що у місті Києві понад 165 місць розміщення, понад 19,5 тисяч місць. Наприклад, у Львові ця цифра складає 7,5 тисяч місць, у Одесі майже 9 тисяч місць. Немає у нас конкуренції. Немає конкуренції. Я не говорю про інфраструктурні моменти. 2 аеропорти, тільки аеропорт Бориспіль може прийняти таку кількість людей. Треба зазначити, що десь на Євробачення приїжджає від 12 до 30 тисяч гостей та насамперед туристів. Можемо говорити, що більше 1000 тільки журналісти. Але для журналістів треба телекомунікації, ПТС-ки, тобто те, про що може лише прийняти та продовжити місто Київ. Зараз продовжимо розмову про Євробачення. У нас був дзвіночок від глядача. Слухаємо вас. Алло. Здравствуйте. Здравствуйте. Я би хотіла сказати, що, в общем-то, організовано все на хорошому рівні, но я хочу, щоб ви прислушались к моєму предложенню. Європа, прежде всего, толерантність і внимание каждому члену общества. Мне кажется, в такие дни было бы неплохо бы уделить внимание людям нуждающимся, такие акции провести, посетить раненых бойцов АТО, или больных онкобольных детей, или людей в домах престарелых, собрать какие-то акции по этому поводу. Ведь многие сейчас не готовы праздновать. А мені кажуть, це було б дуже по-європейськи. Дякуємо вам, дуже цікава думка, слушне зауваження. Будь ласка, ваш коментар. Я можу сказати, що ми насамперед інформували всі соціальні заклади та ці соціальні групи людей і запрошували насамперед до нашого стенду, тому що у нас усі активності, вони безкоштовні. І ми сьогодні бачили елітних людей, ветеранів і учасників зони АТО. І в нас були організовані групи з насамперед будиночків для дітей, які не мають можливості. Тому ми зі свого боку робимо все, але я дуже згоден з коментарем, треба не забувати, і Київська адміністрація та насамперед управління туризму у своєму просторі, воно робить все, щоб такі люди не відчували себе десь там недоотриманими у якісь моментах. Але ми всі розуміємо, що ми велика одна сім'я європейська, тому усім треба якось давати можливість відчувати себе гідними у цій країні. Пане Антон, ми продовжуємо наш святковий марафон сьогодні. Ви знаєте, цілий день ми інформуємо киян, гостей міста про те, що відбувається, як святкують у різних локаціях. Зараз із нами на прямому зв'язку Вероніка Сектим з основної локації святкування у місті Києві. Вона розкаже про флешмоб від Лопеса, наскільки я знаю. А можливо, ще щось. Будь ласка, Вероніка, слухаємо тебе. Вітаю, студія. Кияни продовжують святкувати Дні Європи, і от уже невдовзі розпочнеться великий сальса-марафон, а також флешмоб від Амадора Лопеса. А що ж це таке? Наскільки я знаю, сальса-марафон взагалі благодійний. І от детальніше нам про це розповість Наталія Куценко, яка є організатором марафону. Наталія, розкажіть, що нам підготував Амадор Лопес, чим він буде дивувати людей, та для чого взагалі був організований цей марафон? Добрий день, я вітаю усіх киян, усіх гостей міста. Ми запрошуємо вас усіх о 15-й годині прийти на реєстрацію сальса-марафону, який проходить у рамках днів легеневої гіпертензії. Цей марафон спрямований на те, щоб ми зібрали кошти для ремонту дуже дорогого обладнання, яке знаходиться у кардіологічному центрі кардіології та кардіохірургії. На цьому сальса-марафоні ми намагалися зробити дійсно справжнє свято Днів Європи. Ми запросили дуже багато шкіл з сальса з усієї України та Києва. Ми запросили всесвітньо відому зірку Амадора Лопеса, який зробить самий наймасштабніший такий флешмоб для Києва. Запросили дуже багато гостей, які підтримують, прийдуть ці зірки,
такі як Олег Скрипка, відомі зірки з Франції, як Інгрід. Дуже багато спортсменів прийдуть на цей сельсо-марафон, і ми надіємося, що це свято буде дійсно дуже енергійним, дуже позитивним, і ми зможемо зібрати необхідну суму для ремонту дорогого устаткування у кардіологічному центрі.